наведення порядку, раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу у разі нападу або ризику нападу на заклад освіти. Концепцію визначено ряд проблемних питань, які потребують розв'язання, в тому числі відсутність встановленого порядку організації охорони закладів освіти, зокрема із залученням органів поліції охорони, із встановленням комплексу тривожної сигналізації з підключенням до пунктів централізованого спостереження та реагування, відсутність належної організації пропускного режиму в закладах освіти, огорожі, стаціонарні металодетектори, система контролю доступу. Відсутність у закладах освіти систем зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. Виконавцем заходів визначено Національну поліцію, обласні, Київську міську, військові адміністрації, засновників закладів освіти. При цьому слід зазначити, що якщо більшість заходів планується завершити до 2025 року, то в розділах, що стосуються забезпечення і встановленого порядку охорони закладів освіти, із залученням поліції охорони, встановлення у закладах освіти комплексу тривожної сигналізації з підключенням до пунктів централізованого спостереження та реагування, встановлення стаціонарних металодетекторів, а також надання ефективних поліцейських послуг щодо недопущення вчинення правопорушень, строк виконання обмежено 23-м роком. На даний час, за даними Департаменту освіти Полтавської військової адміністрації, на території Полтавської області розташовано 1163 закладів освіти, заклади вищої і середньої освіти, дошкільні та позашкільні заклади тощо, із якими органами поліції охорони за допомогою технічної охорони охороняється 653 об'єкти, або 56,1% від загальної кількості по області. При цьому МВС та Міністерство освіти та науки України особливу увагу звертають на забезпечення охорони закладів середньої освіти очної та змішаної форми навчання. Станом на 18.12.23, за даними Департаменту освіти, на очній формі навчання перебуває 275 закладів та 206 на змішаній формі навчання. На сьогодні фізичну охорону встановлено в двох навчальних закладах. Рамаданівський ліцей – це час охорони з 7.30 до 16.30 в робочий день. Та Оболонський опорний заклад загальної середньої освіти – там за заявками. Питання організації безпеки освітніх закладів особливо актуальне в умовах військового стану.